Відмовитися від кави або витрачати більше грошей на улюблений напій. Такий вибір перед кавоманами постав ще пару років тому. І тенденція щодо підвищення цін на каву не зупиняється. На це є цілий ряд причин, говорить столичний експерт. По-перше, в нас зростають комунальні послуги. І ми всі чуємо попередження, що електроенергія наша буде здорожчати. І це значить, що кава теж буде дорожчати. Це не відбудеться відразу на дуже велику суму, але постійні кофемани це будуть відчувати. На ціни, у тому числі і на каву, впливає інфляція і внутрішні процеси, які відбуваються в нашій країні, пояснює Вікторія Сорбота. У нас велика інфляція відбулася там в 2022 році, і велике здорожчання кави буквально там на 15, 20, 30% відбувалося здорожчання. То на зараз йде здорожчання, але воно не таке велике, не таке помітне. Більше, скажімо так, сезонні напої, які, наприклад, минулого літа коштували одну ціну, на зараз вони коштують там на 5-10% дорожче. Тим не менш, люди в усьому світі не відмовляються від кави. Світовий кавовий ринок витримав кризу двох минулих років і розвивається надалі. Да, кілька років наступні будуть складні, тому що це обумовлено відсутністю гарних врожаїв і світовою логістикою, яка зараз перебудовується. Але в цілому вже зараз зрозуміло, що світовий тренд такий, що кавовий ринок витримає і буде розвиватися надалі. І цей тренд повторює Україна. Культура споживання кави в Україні розвивається. Її п'ють дома, на вулицях, в магазинах, на заправках. Цей список можна продовжувати. Окрім цього, з'являються такі крафтові кав'ярні, можна сказати, кав'ярні третього покоління, де кава не в паперовому, не в паперовій склянці, а в такій філіжанці, де є ритуали, де є гарні десерти і куди люди приходять поспілкуватися. Серед тих, хто не уявляв життя без кави, були Бетховен, Вольтер, а Йоганн Себастьян Бах навіть написав кофейну кантату, в якій прославляв цей напій. Українці насправді п'ють напрочуд мало кави. Наприклад, Італія споживає 300 тонн кави, а ми там 75. І це каже про те, що наші люди ще не так багато п'ють кави, як це в усьому світі. Але як можна відмовитись від цього напою і не пити, я, наприклад, не знаю, бо я страшенна кофеманка. Ціна на каву відрізняється як в різних регіонах України, так і в різних закладах. І коливання можуть бути до 30%. Це не лише в великому місті чи в маленькому містечку такий перепад відбувається, а й дуже залежить теж від формату кав'ярень і від того, а яку ж каву насправді ви п'єте. Чи оригінальну, чи гарного помолу, там, чи більш дешеву. І якість завжди обумовлює ціну навіть у регіонах. І ще декілька цікавих фактів. Кава виглядає як ягода. Її називають кавова вишня, всередині якої знаходяться кавові зерна. Збирається її вручну. Більше всього кави споживають у Фінляндії. А якщо вірити історикам, то в Османській імперії за законом жінка могла подати на розлучення, якщо її чоловік не міг забезпечити її необхідною кількістю кави. Тож будемо сподіватися, що зростання цін на цей напій зупиниться, і кожен українець зможе себе дозволити починати ранок з чашки ароматної кави.